У Львівській катедрі триває 13-й тиждень християнської культури. Ввечері в неділю 21 травня у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії розпочався 13-й тиждень християнської культури. Діти з катедральної парафії презентували спів та виставу, яку присвятили своїм батькам. Цьогорічний тиждень християнської культури має особливо родинний характер, оскільки з огляду на війну не було закордонних гостей, як щороку, і тому у виступах та презентаціях взяли участь лише молоді діти з кафедральної парафії, а також гості з Львівської філармонії. 22 травня ми мали нагоду переглянути виставу, яку підготували діти та молодь катедри про святого Йосифа Більшевського. Натхненні Божим мушкетером Еви П'єхи Каспшик, молоді актори показали глядачам шлях до святості великого львівського архієпископа. Після виступу архієпископ М'ячеслав Мокшицький та пані Еліза Дзвонкевич, генеральний консул Республіки Польща у Львові, висловили слова подяки і захоплення виступом, а також батьки подякували сестрі Лідії Зімбович із згромадження сестер Мар'янок та вихователям за їхню турботу про дітей. Заходи 13-го тижня християнської культури у Львівській катедрі триватимуть до 27 травня. Щовечора о 19:30 після святої меси усі охочі можуть долучитися до нової культурної події.